Повинні бути в цій війні насамперед відкровенно чесні і предельні по відношенню самі до себе. Батьки наші. І ви знаєте, ця агресія, ці криз. Господи, де всі святі твої спочивають, упокою душу раба твого, бо ти єдин єси життя, і двері раю нехай же знайду, і я шляхом покаяння. Алилуя, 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 слава тобі, Боже, алилуя, амінь, вічна. Підходьте, прощайтеся, родина прощається з самого останнього. Підійшли, руку приклали на край. Слава нації! Звертва!